Вітання, дорогі друзі! Ось прозвучав свисток про початок матчу між Люксором і Альфою. Люксор, нагадаю, про всяк випадок в білій формі, ну а Альфа в темно-синьому. Традиційні кольори для обох команд. Ну і підкреслити можна одразу ж від самого ж майже початку відмінність в кількості все-таки сьогодні більше. Більше гравців саме Люксору. Ну і я, мабуть, насмілюся привітати Андрія Миронка з поверненням. У, хороша спроба. Домонтович робить сейв. Від початку вже такий хороший пресинг робить Люксор. Чур. Шут. Притримує одразу ж під пресингом з боку Коваля і Євсігнієва. Почнеться Мамчур там підстраховує. Євсігнієв. Ні, Альфі тут зачепитись за м'яч так просто не вдалося. Ну от такий динамічний початок завадив мені трошки оголосити склад команди. За Люксор сьогодні заявлені Станіслав Клошниця, Артем Нагорняк, Андрій Толюпа, Роман Янчук, Євген Сорокін, Євген Кузьменко, Андрій Шут, Ілля Доклій, Олег Щербаков, Андрій Мироненко, Дмитро Бурда і Томаш Закревський. Ну а в заявці Альфи Микола Домонтович, Роман Мамчур, Ярослав Коваль, Денис Євстігнєєв, Денис Калюжний, Віталій Радченко, Мурад Абакаров і Ярослав Сошко. Але під питанням його участь насправді в матчі. Скоріш за все, його не буде, як сказав мені Ярослав Коваль перед початком. Але все-таки надії ще не вщухають у альфівців. Можливо, буде оце таке підкріплення, яке, звісно, річ допоможе їм сьогодні проти непростого суперника. Люксор – команда молода, доволі таки динамічна, витривала, замін багато. І це, звісно, ускладнює гру проти них. Ну, але і Альфа, в принципі, з тих команд, які призвичайні до того, аби з невеликим навіть збором грати. Ну, якщо не вигравати, то принаймні зводити матч до нічиї. Побачимо, як у нас розгортатиметься подій. Поки що сценарій, здається, доволі передбачуваний. Альфа вимушена захищатися, стримувати якось наскоки своїх суперників. А от Люксор захопили ініціативу, пробують грати першим номером. Ну от зараз не зовсім характерно, але менше з тим, Євстігнєєв там завадив вибити, могло бути дуже і дуже небезпечно. Євстігнєєв прокидає собі далі на хід, розганяється, є удар, непогана спроба. Знаходить тато, поперечний пас або вперед на гарняк. Абакаров. Знову Мурад з м'ячем. Євстігнєєва, Денис розганяється. Притримав. Ну, схоже, проти цього сценарію зараз Альфа пробує діяти. Мамчур, хороше, в принципі, забігання, але зачепитись за м'яч Романові там так і не вдалося. Кузьменко. Євстігнєєв. Абакаров
під пісоком доволі пресингом. Зараз Альфа спробують знайти вихід. Ну, начебто і непоганий вимальовується розіграш, але така неточність невеличка, все схоже знівелював. Устівнів, далі на Ковалі, Ярослав притримує м'яч. Класно, вдалося все-таки прорватися, ну, але от передача вже не пройшла, занадто вже передбачувана. Абакаров, класно розібрався, Мурат пробиває навіть. Але от Янчук, схоже, готовий до такого. Ні, повертається назад з м'ячем. Ну так поквапився, як на мене, там Абакаров готовий був підтримати. Домонтович, дещо ризиковано, ну але схоже без особливих проблем для команд, принаймні цього разу. Коваль, класне перехоплення, але пробиває Ярослав повз ворот. Кузьменко. Назад на Чербакова. Чербаков. Яким дивом майже вдалося прорватися. Мамчур розганяє також свої команди на фланг на Істігнієва. Закревський. Тримає м'яч, вирішив повернутися назад, ну чому б насправді ні, Калюжний. Мамчур, ну але там нікого зі своїх немає, і контроль знову переходить до Люксора. Калюжний знайшов пас на Мамчура, там не занадто скупно розташовані, наче альфівці, але це їм не завадить, не завадило забити. Ось перший м'яч. Поворот, мабуть, трошки неочікуваний для Люксора, зважаючи на те, як вони починали, але от прочавити якось Альфу, притиснути до воріт, їм так і не вдалося. Ну, треба зважати теж на досвід величезний, який є у Альфу як команди, і на те, що вони теж з характером і так просто не дадуть себе збити з пантелику, притиснути до воріт і прочавити його. Закревський зараз м'ячем. Радченко на Калюжного. Левський. Хороше перехоплення, тому що ну, занадто вже такий незручний пас віддає, як на мене. Там і Домонтович, в принципі, вже був готовий підстрахувати, якщо що. Калюжний. Не зовсім зграбна передача. І це обрізка, як на мене. Але Коваль нав'язав боротьбу і, схоже, врятував ситуацію. Ні, притримує м'яч, продовжує далі. Ну, і Стігнієв з м'ячем, але прорватися так і не вдалося. Я мог отак стати. Тримає м'яч зараз Альфа на половині полі суперника. Радченко відпасовує назад на Калюжного. Притримав м'яч, відпасовує назад.
Ну, для мене одне з основних питань, чи вистачить Альфі справді сил на те, щоб показувати такий футбол достатньо довго. Це, звісно, от питання. Тому що в другому таймі малюнок гри може змінитися. Все-таки сили то не безкінечні, а от у Люксора більш ніж достатньо замін. Взагалі, з організацією команди останнім часом дуже-дуже і дуже добре. Постійно хороші збори, максимальна присутність на матчах. І це, звісно, показує, вказує на те, що команда росте. Лошниця, ну, задум то непоганий, але таке враження, що там треба було все-таки пропускати. Радченко якось не зграбний з м'ячем, але Коваль, схоже, підібрав. Далі справа не пішла. Знову Коваль в епіцентрі подій, удар, добивання. І це повз ворота. Хороший, дуже хороший шанс забивати. І от, ну, не можу не погодитися із Євстігнієвим, що треба було забивати. В цьому епізоді це трошки зняло прес відповідальності з альфівців. Однозначно, ну і хороший зачин. Повторюсь, треба зважити на те, що буде другий тайм. І там сил у Альфи може бути значно менше, ніж у суперників. Толіпа. Сьогодні назад Кузьменко. Вдалося зачепитися. Шут пробиває, але це повз ворот. Калюжний. Тут притримує поперечний пас. Гарняк пробує прорватися, ну але Коваль просто перекриває доступ до м'яча. Абакаров притримує. Ну, закинули, але багато це не дало. Абакарова. І що, і м'яч залітає все-таки в ворота. Ще один гол Альфи. 2-0. Це вже серйозніша заявка. На Мамчура. Знайшов все-таки передачу, і Євстігнієв пробиває, але тут кіпер Люксора на висоті якраз класно скоротив відстань. Тим самим більшу площу воріт зміг закрити. Подає м'ячі в Стігнієву, ну і Денис прострілює в штрафну. Мамчур зачепився все-таки за м'яч. Ну, багато продуктивного це не дасть. Задоволений, я думаю, буде Коваль тим, що вже візьме тайм-аут Люксор. Додатковий перепочинок це для Альфи однозначно. Закревський подалі вперед. Долюпа притримує, значив поперечну передачу. Ну, таке враження, що важкі якісь такі роздуми там були у Кузьменка. Що ж робити далі? Тайм-аут просили гравці Люксора, а Лошниця просить всіх підійти до нього.
Ну що ж, готові ми повертатися до гри. Думаю, це подарунок справді для Альфи, цей тайм-аут. Цікаво насправді, що ж полошниця, які правки Станіслав, власне, попросив зробити команд до Монтович. Якось так там не дуже впевнено, таке враження, трошки дезорієнтували його ці рикошети, але менше з тим, особливої небезпеки в цьому не було. Закревський назад. Плошниця, Станіслав далі на Горняк. Світко вперед. Ну і просто втрачає рівновагу там Радченко. Горняк, далі на Сорокіна. Ну, так просто пробратись не вдасться. Радченко там вже мчить, але і Закревський цілком до такого готовий. Хороша спроба. Сорокін. Далі на площі Станіслав притримує. Ну, поспішив однозначно там на Горняк. Таке враження, в тяжких роздумах, чого був. Калюжний, пробує сам, ну але Сорокін відчищає цього епізоду. Скидка. Ну, але так прорватись просто не вдалося. Мамчур. Тримує далі на Бакарова. Мурат ще й знайшов передачу, але Плошниця там чудово все прочитав. Поспішив Роман в цьому епізоді однозначно. Сорокін. Ну, начебто і зачепився за м'яч, але і Євстігнєєв був там пруткішим, правда? Особливих дивідендів це не принесло. Калюжний, ні, зачепитись тут за м'яч не вдалося. Скидки вперед. Мамчур, наче непогано, прикрив корпусом, але так просто забрати м'яч не вдалося. Плошниця. Чур пробиває. От неймовірно самовіддані зараз від Люксора. Шут. Зачепився за м'яч. Притримує. Мамчур завантажує подалі вперед. Євстігнєєв вдається зачепитися.
Приймає м'яч. Ну цікаво, чому Альфа не бере тайм-аут. Для них насправді це був би хороший бонус. Перепочити додатково. Треба зважати на те, що суперників більше. І встигне. Заграв трошки Денис. Так, зайшов. Кузьменко. На площницю, ну але там зачепити за м'яч не вдалося. Ні, просто зносить його. І Кузьменко отримує гірчичник. Євстігнєєв прокидає собі на хід, там відтісняє його на межі десь фолу Кузьменко і зрештою команди йдуть наперед. Завершилася наша перерва, час повертатися до гри. І цікаво, що... Цікаво, що ж придумають команди. Для мене, насправді, до сих пір загадка, чому Альфа не спробували взяти ще тайм-аут додатковий в першому таймі. Це для них було б бонусом приємним, безперечно. Просто на винос. Нянчук спокійно забирає цей м'яч і завантажує одразу ж вперед. Кова. Коваль на Євстігнєєва. Ложниця підбирає м'яч, є удар, але це повз ворота. Ух, який гострий момент насправді. І Євстігнєєв задоволений. Ложниця притримує м'яч, далі на шута. Андрій притримує, розганяється. Мамчур скинув на Коваля. Радченко готовий підтримати. Довго, дуже довго, насправді, Ярослав тут роздумав в цьому епізоді. Хотів сам протягнути, можливо, але оптимальніше було пошвидше розпасуватися із Радченком, однозначно. Толюпа перший на підборі пробиває. Євстігнєєв. Ну, так само динамічно у нас насправді і другий тайм, принаймні, обіцяє таким бути. Ложниця на Коваль нав'язує боротьбу і трошки виграв часу насправді, але що це дасть?
Люксор залишається з м'ячем. Шут. Скидка на площницю. Станіслав притримує. Далі на шута Андрій. Шукає простір для удару. Вдається Домонтовичу зробити сейф. Але Микола неймовірно незадоволений, як ви самі можете бачити. Мамчур. Далі на Радченка. Ну, треба пошвидше запускати. Вперед Євстігнієва. Площиця вже готова виручити. І зараз поперечка рятує. Люксор. Ну, насправді тут на волосинці. Що стане рахунок 3-0. Дуже близько вже буде Альфа до того, аби виконати своє завдання на цей матч. 4 м'ячі відіграти за такого футболу буде дуже і дуже важко. А поки що прекрасні шанси у Люксора все ще залишаються. Зараз перший їхній гол зможе додати їм наснаги однозначно. І вони як на крилах підуть вперед. Питання в тому, коли він буде і чи буде взагалі. Поки Альфа доволі добре тримається. Коваль піднімає руку, насправді це небезпечно. Можна і гірчичник за таке отримати. Бо арбітри на турнірних матчах трактуються як неспортивну поведінку. І тому от плескати в долоні над м'ячем, піднімати руку – це все заборонено. Дуже довго якось возяться там. І що? Ні, не вдається забити. Альфі – курйозний епізод, якщо чесно. Закривський. Дуже далі. Ну, я не знаю навіть, як мені прокоментувати попередній епізод. Дуже хороші позиції Альфа була для того, аби забивати свій третій. Чому так довго роздумували? Треба було пошвидше, якось рішуче вже діяти. Ну, тут без проблем. Для Янчука, очевидно. Закривський. Мироненко. Закривський назад, але не дуже той прицільний. Євстігнієв одразу ж далі. Вперед на Коваля. Ярослав знаходить передачу. От задом непоганий, насправді. Не знаю, чому Євстігнієв тут не задоволений. Задом був класний. От в цій суперечці вони чомусь пішли на свою половину поля, хоча м'яч то належить Альфі, кутовий, Мамчур витримує. Посуває назад на Євстігнієва. Тут прорвався, але от відпасував по суті в нікуди. Мироненко, хороший спринт, але Домонтович все-таки перший на м'яч. Закривський. Пробує покачати якось опонентів, ну не так то й просто повз Альфівців пробратися. Сорокін. Знайшов рівну передачу на Нагорняка, то й далі на Мироненка. Хороший розіграш від Альфі, але от не вистачає якогось завершення адекватного. Закаревський там незадоволений, можна його зрозуміти, чекав він все-таки передачі, але з такого гострого кута не так то й просто забивати. Вдається Євстігнієв зачепитися якось на якомусь негативі він останні кілька хвилин. Закревський, ну але поки розвертався, альфівці вже перекрили кисень, так би мовити. Простріл, ну але Мироненко просто не влучає по м'ячу. Ну і що? Гірчичник Євстігнієв за те, що не відійшов під час розвороту кутового.
Бошниця, відкосив назад, шут продовжує на Толюпу. Мамчур, хороше перехоплення, продовжує далі, Євстігнєєв повертає Роману. І ось нарешті третій гол Альфи, хоча, здавалося б, ми мали його побачити хвилин на 10 раніше, якщо не більше. Клошниця, передачу, Калюжний, на Євстігнєєва, Денис притримав м'яч, але таке враження, що і сам трошки там заплутався. Довго з м'ячем на Калюжного, то відпасовує назад. Євстігнєєв пробує завадити там Клошниця, Станіслав все-таки пробиває, Домонтович не впевнено, але зіграв на винос. Толюпа. Стігнєєв на Калюжного. Знову 29-й номер, от обробити цей м'яч не вдалося. Все-таки був рикошет, але Янчук зупиняє цей м'яч. Кошниця на Кузьменка. Якийсь не дуже переконливий удар. Євстігнєєв, Толюпа. Цей м'яч продовжує далі на Клошницю. Станіслав пробиває. Моторк все-таки був, як на мене. І це кутовий. Знову Станіслав із м'ячем. Можна бити. Прямо в Домонтовича пробиває Толюпа. Ну, я думаю, ви чули, як він сам зреагував на цей епізод. Багато боротьби. І зараз, звісно, до певної міри вирішальна мить. Якщо не вдається зараз протиснути свій перший м'яч Люксору, то звісно, буде дуже-дуже важко наприкінці. Хоча часу ще більш ніж достатньо. Домонтович подалі вперед. Ну, але там перший на мячі однозначно Толюпа. Клошниця. Абакаров. Ні, все-таки. Коваль все-таки виборов на м'яч. Ну, але Клошниця не дає розігнати цю атаку альбівцям. Абакаров. На Коваля. Калюжний чи встигне на цей м'яч? Все-таки доганяє. Але от удар занадто вже був передбачений. Якби пас там на Євстігнєєва або Коваля, мабуть, було б цікавіше. Ну, рикошет, звісно, неприємний, але без особливої загрози. Тримує. Ну, ударити там точно не дадуть. Ну, таке враження, що встановилася така якась хитка доволі рівнова, в тому плані, що Люксор трошки завівся додатково після цього третього свого пропущеного.
Ну, мабуть, неспроста. Євстігнєєв пробував сам прорватися. Неприємне, звісно, падіння. Але нічого кримінального там точно не було в цьому зіткненні. Знову Євстігнєєв із м'ячем. Ну, занадто самовпевнено. Мамчур жорсткувато зустрічає. То Люпо. Ну, а куди цей пас? Просто подарували м'яч суперку. Суральфівці що, передумали брати тайм-аут? А от він їм треба. Тут питання в тому, щоб вони не загралися. Все-таки втома вже є невеличка у альфівців. Ну, принаймні, не такий ідеальний тонус вони демонструють, як на початку гри. І я б на їхньому місці якраз серйоз би подумав про те, щоб взяти тайм-аут. Власне, Абокаров, один із найбільш холоднокровних, мабуть, гравців у складі Альфа, якраз на це і звернув увагу. Ну, зараз, мабуть, в інтересах синіх навпаки трошки заспокоїти гру, максимально холоднокровно діяти, не в'язуватися цей футбол на зустрічних курсах, які, ну, звісно, може їм принести успіх, а може і навпаки дещо знівелювати. Оце те все, що вони 30 хвилин злишком вибудовували. Ну, Люксора, звісно, виходу особливого немає. Залишається близько 10 хвилин, ми вже майже перетнули екватор другого тайму. І треба задуматись над тим, що, можливо, цей перший навіть гол, він дасться білим непросто. Абакаров. Дальше Мамчура. Мурат кудись туди вперед завантажує. Ну, багато сил насправді на оці ривки і боротьбу там попереду йде. Я не знаю, можливо, є сенс пограти Альфі від рахунку, так би мовити, асісти на своїй половині поля і лише зрідка переходити в контрнаступ. Ну, це, звісно, якщо є впевненість в своїх силах в обороні. Мамчур засильно однозначно, але Коваль якимсь дивом примудряється встигнути. І навіть зберегти м'яч для своєї команди, якщо я не помиляюся. Поспішили однозначно з цим розіграшем. Закаревський притримує. Проходить цей пас, на Горняк скидає на площницю. Якщо звернути увагу, насправді дуже мало від Люксора сьогодні ударів. Прям неймовірно мало. Я маю на увазі не тих ударів, які блокують оборонці, а прямо по воротах. Ну, неспівмірно мало з тим часом, який вони проводили біля воріт суперника. Євстігнєєв зберіг контроль. Арбітр дає свисток. Справді, Денис там ризикував добряче, адже є вже в нього гірчичник. І якраз йому то треба бути обережнішим. Радченко. Площниця нав'язався таки боротьбу, відтіснив. Ну, я б на місці Люксора насправді пробував частіше змінювати, можливо, навіть повноцінно четвірками спробувати мінятися. І от робити ставку на те, щоб максимально от такими атлетичними зусиллями, пресингами просто знесилити суперників. От бачите, Євстігнєєв навіть не дуже швидко підвівся зараз після цього падіння свого. Неприємний рикошет, було близько насправді. Ну, Альфі, навпаки, мені здається, треба заспокоїтися. 3-0. Непоганий результат. Можна дозволити навіть собі пропустити один гол, якщо що. А зараз вони дуже багато сил витрачають в атаку. Не знаю. Ну,
Можливо, це характер якоїсь команди, хочеться їм забувати ще, але певний ризик в цьому закладений, в тому, що на останні 5 хвилин, до яких ми так потихеньку-потихеньку підбираємося, сил буде не так вже й багато. Хоча з іншого боку, це дозволяє виграти час. Толюпа. Шут. Довго, дуже довго з м'ячем, але все-таки просочився, правда, Абакаров там вичекав, дочекався цього моменту, коли якраз можна буде заблокувати. Намчур, Наєвстігнєєва, хороша діагональ, ну але передача від Дениса вже була не дуже. Абакаров, далі Нараченка, знову Абакаров з м'ячем, тут до останнього пробують розіграти, і м'яч все-таки залітає в ворота. Денис Євстігнєєв забиває четвертий м'яч альфійців з передачі Радчин. 10 хвилин пройшло між третім і четвертим м'ячем. Чималий такий проміжок. Ну от говорив я про те, що Альфа дечим ризикує, коли так захоплюється атакою, але схоже їхня ставка зіграла. І зіграла добре. Ну, 4-0. 5 хвилин залишається до фінальної свистки. Що я можу сказати? З переможцем вже все зрозуміло. Але от чи зможе Люксор забити свій гол престижу? От в чому питання. Устінєєв. Пробує сам прорватись, продовжує далі. Ну, тут впевнено вже пішли альфівці вперед, таке враження, що... Тільки вперед, ну, тут впевнено, Янчук грає на виході, дає шанси побороти за свій перший гол люксорівцям, але ні, схоже, не вистачає вже впевненості. А от кіперу Люксора її не забирати. Дуже впевнено, насправді, відіграв. Довго там мучився Кузьменко, але зрештою нічого хорошого це не дав. Кузьменко. Ну от таке враження, що якось безідейно сьогодні ідуть в атаку люксорівці, беруть тайм-аут. Не знаю, що це вирішить, що це дасть, а я, мабуть, за цей час все-таки договорю те, про що думаю. От, це нагадує мені насправді матчі деяких команд, коли вміють забрати м'яч, вміють пробратися на половину суперника, але коли приходять до воріт, не знають, що ж далі робити, як ефективно цим своїм часом, м'ячем розпорядитися. Що робити, куди відпасовувати. От навіть деякі моменти, коли здавалося, вже притул підібрались до свого забитого, Люксор сьогодні не зреалізував. Ну, звісно, Альфа – команда, яка кусається, так би мовити, в обороні особливо. Старається чіплятись, максимально блокувати. І проти них непросто, це можна зрозуміти. Але з іншого боку, Люксор не можуть або накреативити так, щоб чимось здивувати суперника, або мати якусь таку ефективну комбінацію, розіграш, аби залишити без шансів. Тому виглядало все це трошки так безідейно. Я не скажу, що Альфа якось таку вивіреність своїх комбінацій демонструє, але вони принаймні, як нам показали третій-четвертий голи, знають, що робити, якщо ти вже поблизу воріт. Колюж не помиляється, привозить команді проблем, але Домонтович порається. Ну і це навіть, якщо згадати кілька таких добротних сейвів від кіпера Люксора в першому таймі. Ну все це говорить не на користь білих однозначно. Ні, ну я вже про те, що Альфа добре атакував, добре тисла на ворота. А от Люксор, як на місмак, виглядали безідейними і
десь деколи навіть трошки без зубами. Тому що таке враження, що так, Альфа там буде боротись до кінця біля своїх воріт, але чому ж ви не пробуєте цю боротьбу в'язатись на повну? Не дають пробити Ковалю повноцінно, лунає свисток, і Альфа перемагає 4-0, доволі впевнено.